До нашої редакції звернувся чоловік із приголомшливою новиною. Кілька тижнів тому в виправній колонії вбили в'язня. Усе це, каже, проходило із відома адміністрації. Там же заперечують, мовляв, сталося самогубство. У деталях моторошної історії розбиралася Марія Бульдович. До редакції СТС звернувся чоловік, який приголомшив нас інформацією. Два тижні тому у сумській виправній колонії 116 вбили чоловіка. Втім, адміністрація, каже, списала все на самогубство. З міркувань особистої безпеки ми не покажемо вам обличчя чоловіка та змінимо йому голос. Два заключених убила теж їхнього заключеного. От, сламали позвоночник і останній удар був в кадик. Тобто, это был смертельный летальный исход. Вот. С этого момента, то есть они скрывают это, почему сделали в плане того, что как бы повесился. То есть было самоубийство. Ми звернулись до безпосереднього керівництва колонії. Там кажуть, померли у в'язниці, просидів близько 3 років. За цей час до нього з рідних ніхто не приходив, тож чоловік, мовляв, вирішив коротити собі віку. 15 вересня близько 9 години ранку засуджений здійснив акт самогубства шляхом повішення. Причиною спроби самогубства було погіршення психоемоційного стану засудженого через втрату соціально-корисних зв'язків. У прокуратурі підтвердили слова про самогубство. Втім, слідство по цьому питанню і досі відкрите. Відомості внесені за фактом доведення до самогубства. Оскільки при первинному огляді трупу видимих тілесних ушкоджень не виявлено. Такий випадок на особливому контролі правоохоронців. За останні півроку це перше самогубство у виправній колонії. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС.